Власне, як рятували маріупольського хлопця? Перші хвилини в Україні. Про все це поговоримо із уповноваженим Верховної Ради із прав людини Дмитром Лубінцем. Він з нами на прямому зв'язку. Вітання. Да, доброго дня, студія. Доброго дня, Україна. Пане Дмитре, це неймовірна історія. Я знаю, що вже ми знаємо, що вже ви зустрілися із Богданом. І розкажи, будь ласка, як він себе почуває, в якому він стані, і що перше він сказав, коли ви побачилися? Ну, насправді, ми фізично ще не бачились, ми розмовляли по телефону. Його на кордоні зустрів мій представник Олександр Кононенко. Фактично, вся наша команда займалась шляхом повернення Богдана. Перше, що мені Богдан сказав, що він дуже щасливий, що він дякує всім, хто повернув його додому. Насправді, для мене особисто, історія повернення Богдана розпочалась 14 вересня поточного року, коли я перший раз поспілкувався по телефону з Богданом. Я не знаю, хто раніше займався його поверненням, як це відбувалось. Не хочу навіть коментувати, аналізувати дії всіх, хто це робив. Але для мене було важливо в телефонному спілкуванні від Богдана почути ключове, що він хоче повернутись в Україну, що він для цього готовий зробити все. Навіть під час першої розмови я йому почав розказувати деякі деталі, які будуть задіяні в майбутньому, що буде точно хтось посередник, це буде одна з країн. Скажу відверто, що тоді у нас ще навіть публічно не звучала країна Катар, а вже тоді я Богдану сказав, що точно буде Катар займатися поверненням Богдана. Три місяці, да, по факту, пройшло, трошки менше, і Богдан вже вдома. Знову ж таки, в поверненні приймали участь багато людей, багато організацій. Вперше ми залучили ЮНІСЕФ. Знову ж таки, я не можу розкривати багато деталей, але можу сказати, що присутність і Катара з однієї сторони, і міжнародної організації з іншої сторони – нам допомогли повернути Богдана. І от оця медійна активність, яка відбувалась напередодні його повернення, повірте, вона от якраз не допомагала. Вона десь навіть зупиняла цей процес, особливо коли декілька разів російська сторона звертала увагу, що подивіться, ми ще його не повернули, а ви вже публічно транслюєте інформацію, що він повинен поїхати в якусь країну, повинен про щось розказувати, наскільки погано з ним поводились. От я хочу просто, знаєте, такі деталі розказати, щоб просто на майбутнє всіх зупинити, щоб коли нам треба публічність, ми про це кажемо. Коли нам не треба публічність, ми теж про це кажемо. Навіть дійшло до того, що одного разу я виставив у себе пост в Фейсбуці, де прямо і написав. Я не написав, що це стосується Богдана Єрмохіна, але я попросив всіх тримати тишу, так би мовити. І це стосується питання повернення наших українських дітей. Непроста історія, я скажу відверто, але знову ж таки, це точно не зробив один Лубінець. Одна наша команда, в цьому приймали участь і президент, є координаційний штаб в офісі президента, і Андрій Єрмак, і Державна прикордонна служба, я їм окремо хотів подякувати, і структура Міністерства закордонних справ, наш консул на території Білорусі, і знову ж таки окремі співробітники ЮНІСЕФ, як в Україні, так і в Білорусі. Пане Дмитре, ви якраз і зазначили, відповідаючи на запитання, про роль посередників саме в цій справі. Це і Катар, і ЮНІСЕФ. Про ЮНІСЕФ ви сказали, що це взагалі вперше вони були залучені до такого обміну. І які надії це нам дає в плані подальших обмінів саме цивільних, саме дітей? Якщо і чи висловлюють бажання ЮНІСЕФ і Катар також далі брати в цьому участь?
Да, я єдине, що хотів би трошки вас поправити, ми не робимо обміни дітей. І це повернення дітей. Да, повернення. Повернення, воз'єднання сімей, ми використовуємо таку дефініцію з боку, згідно міжнародного гуманітарного права. Отже, Катар готовий приймати участь в поверненні не тільки українських дітей, а й цивільних заручників. Про це я вже можу сказати, у нас відбувалось неодноразові спілкування. Єдине, що зараз ви всі бачите, що дітей нам вдалося повертати не такими темпами, як ми б хотіли. Дітей набагато більше, але ми працюємо, у нас багато зараз окремих історій в роботі. Користуючись нагодою, я хотів би вкотре звернутися до всіх рідних, близьких, знайомих, всіх, хто хоче або виїхати з території Російської Федерації, або з тимчасово окупованої території України, виїхати цілими сім'ями, повернути дітей, повернути дорослих. Будь ласка, звертайтесь. Бо у мене з'являються юридичні підстави займатися фізичним поверненням після офіційного звернення до мене. Як би ми не хотіли, але від чинного законодавства ми не можемо нікуди дітись. Тому Катар це вже робить. Дійсно, перший випадок, коли ми залучили ЮНІСЕФ. Так само, непростий випадок, непростий кейс. Це було моє рішення. Я написав окремого листа до ЮНІСЕФ. У нас було окреме спілкування з керівницею ЮНІСЕФ, світовою організацією. Ми це робили, це робив в першу чергу Андрій Єрмак, я був присутній під час цієї розмови, вона була достатньо довготривала, але стосувалась якраз фізичного повернення і от таких деталей, як ЮНІСЕФ може нам допомагати. Верифікувати дітей, встановлювати місце їх знаходження, передавати документи з української сторони до російської сторони і фізично допомагати повертати наших дітей в Україну. Тому от перший випадок, коли ЮНІСЕФ був долучений. Я маю всі підстави казати публічно, що це був перший, але точно не останній випадок, коли у нас працівники ЮНІСЕФ з різних місій на території різних країн були долучені. І сподіваюся, що це нам теж дозволить збільшити кількість повернутих українських дітей. Пане Дмитре, будемо чекати від вас на хороші новини. Дякуємо вам за це повернення. Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини, був гостем прямого ефіру марафону «Єдині новини». Далі невелика пауза, і ми повернемося вже з новою темою. Дякую.